Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Розмінування миколаївських лісів, ліквідація наслідків після підриву дамби Каховської гідроелектростанції та вплив відключень світла на роботу малого бізнесу. Я Богдана Будулуца. Подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині загони гуманітарного розмінування разом з піротехніками та лісничими очищують ліси від вибухонебезпечних предметів. Під час нетехнічного огляду ділянки лісового урочища у Галицинівці виявили снаряди реактивної системи залпового вогню «Смерч». Деякі з них знешкодили на місці. Територія дана – це лісові культури, які були створені в 19-му та 20-х роках. Сосна звичайна і квен татарський. З початку війни ми не можемо зайти на дану територію і зробити догляди за лісовими культурами, механізований догляд за лісовими культурами, тому що обмежений доступ в ліс, забруднена територія. Боєприпас піротехніки виявили серед молодих сосен. Оглянули та прийняли рішення знешкодити на місці. Виявили вибухонебезпечний предмет РСЗВ «Смерч» з касетними елементами. Касетні елементи було знищено на місці, безпечні залишки буде транспортовано на місце сортування. Начальник відділення нетехнічного обстеження та інформування населення Асоціації саперів України Євген Канцев розповів, цей боєприпас та ще кілька виявили під час саме нетехнічного обстеження. В рамках нетехнічного обстеження ми різними методами проводимо обстеження території. Це спілкуємося з громадянами, вишукуємо інформаторів, хто нам може повідомити про події і обставини, які відбувалися на цій території під час початку повномасштабного вторгнення, і де ця територія була пригранична практично з військами РФ. Керівник групи пояснив, що процедура нетехнічного розмінування впливає на швидкість співпраці між лісничими та піротехніками. Ділянка лісу, що ближче до села, була випалена запальними снарядами, говорить Євген Канцев. Поки територія вважається забрудненою, на таку ділянку не може зайти комісія. Коли дану територію визнають безпечною, ми зможемо створити комісію, прийти, назначити її в рубку, забрати цю згорівшу деревину і на її місце посадити новий ліс. В Галицинівці росіяни випалили понад 120 гектарів лісу. Зрубна деревина, що горіла, може згодитися для потреб військових. Наприклад, для накатів над бліндажами, розповів Сергій Завгородній. Нетехнічним обстеженням, за словами Євгена Канцева, тут також знайшли артилерійські снаряди та вантажівку. На Миколаївщині волонтери міжнародного гуманітарного проєкту «Let's do it Ukraine SOS» ліквідують наслідки підриву дамби Каховської гідроелектростанції. Волонтери та працівники спеціалізованих компаній просушують постраждалі внаслідок повені будинки, проводять дезінфекцію та пест-контроль, розповіла під час прес-туру менеджерка проєкту Анастасія Баглай. Кореспонденти Суспільного побували у населених пунктах, які постраждали від повені, та дізналися, як люди відновлюють свої будинки. Усе повністю, все, що тут було, все воно втопилося, все розвалилось. Ми не спіли нічого винести, тому що вода прийшла дуже швидко. Ну і вона у нас, допустимо, вище вікон була тут. Десь, так як була комісія, написали 1.76 м. Зараз, каже Олена, з чоловіком живуть у сусідньому будинку. Намагаються відновити оселю, в цьому їм допомагають волонтери. Нам давали сушарку. Ми сушили тут, звісно, водички дуже багато йшло, десь до 30-35 літрів виходило за сутки. Після підтоплення на стінах будинку утворилися грибок та пліснява. Аби запобігти їх розповсюдженню, волонтери планують кілька етапів, розповів дезінфектор Михайло. Спочатку ми заходимо, робимо маленьку інспекцію, перевіряємо, щоб не було небезпечних предметів, все остальне, там включені голі провода, все остальне, це треба дивитися за цим, бо розчин розчиняється водою, він водорозчинний. Потім закривається приміщення десь на годину, півчаса провітрювання і можна вже заходити.
Допомогу жителям Миколаївщини та Херсонщини надають з літа 2023 року, розповідає менеджерка проєкту Let's Do It Ukraine SOS Анастасія Баглай. Вона стала можливою за сприяння організації AWO International та фінансової підтримки Action Deutschland Hilft. Каже, інформацію про те, кому потрібна допомога, дізнаються від місцевої влади. Насправді потреба в осушеній приміщенні, в дезінфекції плісня, в пест-контролю від мишей та пацюків. Це насправді дуже, дуже важливо, оскільки це є підготовчі фактично роботи, і без них ми не можемо розпочати як ремонтні роботи. Ми плануємо до вересня 2024 року надати допомогу 192 домогосподарствам. Наслідки минулорічної повені волонтери допомагають долати, зокрема, і в навчальних закладах. Була дуже сильно багато води, були мокрі стіни, і погано воно дуже сохло. І тому нам Let's Do It Ukraine надали осушувач, і ми завдяки ньому могли швидше осушити приміщення. І також вони нам підключили саму нашу витяжну систему. Ми приймаємо участь у проєкті, наш дошкільний центр працює, садочок не працює, на жаль. Взагалі в нас по проєкту 65 дітей. Кожного дня це різна цифра, і 20 дітей, і 25 дітей. Координатор проєкту Василь Лупенос розповів, закупили 8 таких осушувачів, аби по черзі надавати їх людям в користування. Приблизна вартість одного – 40 тисяч гривень. Цей пристрій працює по принципу кондиціонера, тобто коли вода перетворюється в конденсат. І після цього вода попадає в відро і потім, в принципі, його виливають. Постраждала від підняття ґрунтових вод внаслідок повені в червні 2023 році і гімназія в Галаганівці, розповідає її директорка Галина Коломоєць. Ось там такі були прям грибкові такі нарості. Ми отримували допомогу від Норвежської ради, закупили там фарбу, ну, матеріали для облаштування підвалу. Дещо ми своїми силами зробили там в коридорі. Взимку ми тут зробили дезінфекцію. Це два приміщення по 70 квадратних метрів. От, також осушення робили. Ну і був невеличкий бюджет. Ми встановили двері і освітлення зробили. Василь Лупинос каже, в планах допомогти провести повноцінний ремонт в укритті, аби в гімназії змогли розпочати очне навчання. За попередніми підрахунками, каже, для цього потрібно приблизно 1 мільйон гривень. Для цього це треба буде ще вирівняти стіни, поштукатурити підлогу, стелю і туалет ще зробити, тому що його зараз теж немає. Під час планових відключень світла малі підприємства страждають від додаткових витрат. Підприємниця Олена Волохова разом зі своїм чоловіком Андрієм відкрили кав'ярню у 2022 році. Розповідають, що графіки відключень суттєво впливають на роботу закладу. Кав'ярню з чоловіком ми відкрили, ну, такий період і хотіли якось об'єднати, скажімо, людей, щоб до нас могли приходити, спілкуватися, щоб обмінюватися, так сказати, думками, ну, щоб люди відчували себе тут комфортно, затишно. І перш за все відчували себе як вдома. Андрій каже, щодня стикаються з новими труднощами. Зараз це відключення світла. Його дружина додає, аби працювати під час відключень, придбали генератор. Витрати на електроенергію на 400% збільшуються на генератор. Сам генератор коштує десь приблизно 37 тисяч. Ну, ми купували такий генератор собі, взяли у розстрочку, тому що одразу таку суму виплатити для маленького підприємства – це просто нереально. Втім, потужності генератора не вистачає, аби забезпечити повноцінну роботу закладу, розповіла підприємиця. От у нас грилі, тобто оборотний гриль ми вже вимикаємо, тому що це додаткове навантаження. Ми працюємо з прижимним грилем, там ми смажимо, наприклад, і сосиски, і булочки. Відсутність світла негативно впливає на розвиток та прибуток малого бізнесу загалом. В коментарі Суспільному сказав економіст Олексій Мірошниченко. Менше податків, менше людей, які отримують зарплату, менше загальна купівельна спроможність. Тому кожен працюючий бізнес, який може виживати в цих умовах, він докладає своїх зусиль для відновлення чи стабілізації економіки нашої. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах. Суспільне, Миколаїв.